Медична реформа в Україні триває. І на порозі чергові зміни, повідомляє перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Кожна область стане окремим госпітальним округом, у межах якого лікарні поділятимуть на надкластерні, кластерні та загальні. Відповідно до змін, Закарпатський госпітальний округ налічуватиме 14 медичних закладів. Попередньо дві лікарні будуть визначені як надкластерні, ще 5 стануть кластерними, 7 – загальними. Найпростіше захворювання лікуватимуть якомога ближче до пацієнта у загальних лікарнях. Якщо виникатимуть складніші проблеми зі здоров'ям, особу скеровуватимуть у кластерні та надкластерні лікарні, де вже будуть надавати високоспеціалізовані послуги. Після формування госпітальних округів пацієнт потраплятиме до тієї лікарні, яка відповідає його стану, та матиме все необхідне обладнання для діагностики та лікування. Перспектива створення кластерних та надкластерних закладів охорони здоров'я – це унікальна можливість оптимізувати систему охорони здоров'я краю, вивести її на якісно новий рівень. Це дасть нам можливість розвивати заклади, розбудовувати, суттєво покращувати умови, оснащувати їх якісними і передовим обладнанням, розширювати перелік медичних послуг.